400 літ – це багато чи мало для села? Якщо врахувати, скільки випробувань за цей час випало на долю українців, то, певно, ці околиці пам'ятають немало. От тільки нащадків першого поселенця цих місць Максима Кургана тут не лишилося. А може, просто прізвище загубилося у плині літ? Зате нове, сучасне, неоминуле село, яке розташоване у 30-кілометровій зоні Хмельницької АЕС. Ставки, річка близько, ліси. Так що ми дихаємо свіжим повітрям. Ну, близько атомна в нас. То ми не виміряємо, сюди до нас ніхто не приїжджає, ніхто в нас тої радіації не вимірює, і ми, в принципі, його і не знаємо. Мирний атом, каже медик, селянам поки не шкодить. Старші люди нарікають на вікові захворювання, діти – на сезонні. Тиша та спокій, здавалося б. Утім, місцеві знають, що фельдшерка, так усі називають пані Тетяну, мусить прийти до хворого у будь-який час. Така вже особливість сільської медицини. Можуть постукати у її вікно і глупої ночі, якщо це потрібно. Хронічні хворі, як ніхто інший, про це знають. Це робота не з легких. То що, транспорту немає, і от її кожен день приходиться по 5-6 раз ходити по селі. Бувають випадки такі, що треба, щоб вона прибула в минуті, вчасно. Але все рівно село, дороги дуже в нас погані по селі. Пані Тетяну найбільше турбує інше. І з чим іти на термінові виклики? Часом власну аптечку використовує, а загалом виходить, якщо у хворого немає необхідних ліків, то й допомогти фельдшер практично не може. Проблеми, мені здається, на теперішній час є вони у всіх, а в основному у медицині. Мені здається, що дуже мало виділяється коштів на невідкладну допомогу. Хотілося б, щоб, звичайно, виділялося більше, щоб хоч трошки чимось цих людей підтримувати. До районного центру якихось 15 кілометрів. Але у складних ситуаціях, побитій бруківці, ця відстань може стати критичною. Про дороги, попри бідність тутешнього бюджету, найближчим часом подбають, переконує сільський голова. Але є маса інших проблем, непідйомних для села, яким на державному рівні уваги не приділяють. Знову ж, через фінансову скруту. В нашій сільській раді бюджет складає 460 тисяч і всього 120 тисяч, 132 тисячі надходжень місцевих бюджетів. Це сьогодні дотаційна сільська рада. Тим більше, що в нашому районі всі на сьогоднішній день всі ради дотаційні. За 20 років незалежності сьогодні немає практично дітям, де нормально відихнути. Клуб не ремонтувався. Це скільки незалежна Україна, скільки там нічого. Це косметичний ремонт. Що сільська рада може? Банку краски, там щось виділить. Але ж на сьогоднішній день, на друге півріччя, районна адміністрація обіцяє виділити гроші за рахунок 30-кілометрової зони. От на сьогоднішній день у нас 99 тисяч виділено на дорогу в селі Курганах Надгорина. У нас тут є така неважна дорога 500 метрів. Вже кошторис зроблений. Буквально через тиждень, дві неділі починаємо працювати. Трошки так би держава вертається лицем до села, так би мовити. Є асфальтовані дороги. В цьому році ми ще, крім тих, що є, ще будемо робити внутрісільські комунальні дороги, які сьогодні є. У нас їх в районі майже 400 кілометрів комунальних доріг. І ми майже в кожному селі, не майже, а в кожному селі повинні зробити комунальну дорогу, де одну, де дві, як вже кошти нам вистачить. Не просто ж так викидаються державні гроші на вітер, каже голова райдержадміністрації. Поступово народжуваність у селах зростає, а отже, вірить він, є перспектива розвитку саме отаких невеличких, до 200 дворів, населених пунктів. Багато повертається молодь. Хто десь заробив копійку і вкладає власний бізнес, хто десь знайшов роботу. І практично сьогодні, ну і хтось повертається до батьків, бо успадковує то чи інше майно. Ці люди там живуть, а це в основному молодь, вкладає гроші в територію, але вони купували будинок, вони зробили ремонт, село газифіковане, вони мають ще кусочок землі, вони мають там сад. І за рахунок цього і є динаміка приросту. Вчительський корпус реконструйованої у 90-х дев'ятирічки дещо песимістичніший. На пальцях можна перерахувати тих, хто не просто проживає у селі, заробляючи тим часом довгого карбованця, а розбудовує кургани для себе і дітей. Я сама є однією з перших випускників цієї школи. І
Нині я повернулася після Дубенського педагогічного училища працювати в цю школу і працюю донині вже 13 років. Перший рік я директор цієї школи. Також вчитель математики у нас Марія Васильівна теж закінчила нашу школу Курганівську і нині працює у нас в школі успішно. У нас взагалі працює 12 висококваліфікованих педагогів. Село перспективне. У нас провели газ, у нас є можливість підвести водопровід в селі. Молодь залишається, хоча проблема є з працевлаштуванням. Дуже потрібен садочок. Батьки просять, щоб відкрили дитячий садочок. У нас тільки немає приміщення для того, щоб відкрити дитячий садочок. Є багато діток до 6 років, в межах 20 дітей є, які просяться в дитячий садочок, для того, щоб батьки могли піти на роботу працювати. Вони не мають можливості працювати, тому що їм потрібно глядіти вдома діток своїх. Ми сьогодні в районі починаємо реформувати заклади освіти чи освіту не роздробленням чи не ліквідацією шкіл, а наоборот їх з концентрацією. Ми робимо під одною егідою відділу освіти «Школа-сад», де і зразу і дошкільний заклад, там є один керівник, один відповідає за це справу, одна котельня, одна столова. Це здешевлює ці послуги. І тим більше, що сьогодні такий заклад, як дошкільний заклад, це найважливіше питання, яке сьогодні найбільше запиту, які сьогодні поступають від громадян Острозьчини. Найбільшою проблемою для курганівчан є робота. Однак Любов Мороз сама собі стала роботодавцем. У Трозькому районі відкрила першу садибу. Почала приймати туристів. Туристи здебільшого приїжджає молодь. Молодь приїжджає. Вони жарять шашлики, йдуть в ліс. По Чорниці, на Ставок. У нас дуже багато озер, Ставок, річка Горинь називається. Туристи задоволені. Я їм готую різні страви. Люблять український борщ, вареники, дирини. Прошлого літа приїжджав турист з Америки, Харді Мендас. І було два туристи з Польщі було прошлого літа. А так більшість приїжджають з удалених міст, не Тішина, з Рівного, з Києва приїжджають туристи. Що, здавалося б, забули у цих місцях іноземці? Аж ні, і вони побували у садибі пані Люби. Просто для цього є всі умови, каже сільський голова. Практично незаймана природа приваблює сюди людей. Кругом ліс. Куди, в яку сторону не глянь, кожна вулиця підпирається під ліс. З цієї сторони на захід буквально 10-15 метрів Горинь протикає понад хатами, понад селом. Якщо взяти сюди на південь ліс, на південний захід ліс, мережа ставків тут в нас, можна подивитися, ще колись заснував їх, був такий польський пан тут Козловський, так і кать зараз стави Козловського на цю сторону, там каскад ставів іде лівою стороною до самих Могилян, де железнодорожного моста. Навколишні стави не тільки милують око, а й віднедавна приносять користь сільській казні, утім без шкоди для громади. Бійок за право виловити рибину в орендованій водоймі тут поки що не було. І, сподівається, голова не буде. Якщо людина хоче покупатися чи напоїти там худобу, пожалуйста, вони цього не забороняють. Просто коли ми заключаємо договір з орендатором, ми вказуємо пункти, що ми просимо, що він хоче робити чи не хоче, але ми там худобу будемо напувати, діти купатися будуть, місцеві діти якусь там рибину на утку мають право зловити, бо це не тільки по Мощаниці є в оренді стави. Співпрацюємо. Більшість місцевих, як і Любов Мороз, заробляють на життя приватно, вирощують худобу, засівають лани, але що не рік, то працю їх цінують все менше. Людей 64 крови на сьогоднішній день по курганах. Коли, якщо візьмемо, було дорогше молоко, пару років назад тримали селяни по дві, по три корови. Зараз в основному переходять на одну корову. Молоко падає в ціні, просто людина не зацікавлена. Сінокоси є, у нас тут більше 80 гектарів, 100 з лишнім гектарів лугів, не рахуючи випасів. Практично не удобрається, бо це заплави річки Горинь, виходить вода, вона затоплюється і вона сама по собі підкормляється. Таких грошей в бюджеті сільської ради, щоб підкормити ще не тільки випасай сінокоси, на сьогоднішній день нема. Великим оптимістом і гордістю села вважають молодого фермера. Господарювати він почав порівняно недавно, але плани має амбітні. От тільки нелегко їх здійснити. 526 гектарів я орендую, і з них тільки майже 200 гектарів рілів. Все остальне
пасовища, сінокоси, такі, що ти їх не переориш. Запливні луга, і хоч не хоч, а тваринництво мусить бути. Щоб побудувати тваринницький комплекс, потрібні гроші. І це не малі гроші на сьогоднішній день, якщо йти в ногу з часом. Закупити поголів'я і потім його вирощувати, і вийти на рентабельність. По моїх розрахунках, 7 років потрібно, щоб молочну ферму окупити, якщо її будувати з нуля. А закупити молоко, ну це ж заробив гроші зразу. Так навіщо, як кажуть, це ж не від нас залежить. Як нам дадуть такі умови, що буде вигідно тваринництво, буде вигідно молоко, дадуть нормальну ціну і нормальні умови, і в мене буде гарантія, що будуть купляти, а не так, от, що сьогодні в мене приймають з жирністю 4,2, а з заводу приходить накладна, що там жирність 3,8, і нікому нічого не можна доказати. Ну так, навіщо працювати, щоб хтось їздив на мерседесі, а я пішком ходив. Поки що Анатолій все більше на тракторі роз'їжджає, шукає механізатора. Але в селі працювати нині непрестижно, скільки б фермер не платив. Модні тенденції гнути спину на будівництві перемагають можливість бути затребуваним у себе вдома. У нас кургани, я б не сказав би, що таке ж забути Богом село, але ну, щоб на землі хтось хотів робити, я зараз не можу знайти людину, яка от молоді люди, навіть при хорошій зарплаті, я от пропоную, приходжу, кажу, ти будеш заробляти непогану зарплату, навіть більше, як ти на будівництві в Києві заробляєш. Він каже, да, но дівчата мене не поймуть. Хоча, як не парадоксально, нині на території тутешньої сільради люди мають удвічі більше техніки, ніж колись місцевий колгосп, який об'єднував ті ж три села. По Мошенецькій сільській раді по трьох селах є 76 тракторів колісних, які в частному секторі. Це колись в нашому господарстві колос був світанок. Три села Мошениця, Волоскоці, Кургани нараховувалось 41 трактор. Сьогодні в нас є набагато більше частного сектора. Купляють люди, хоч немає наших нормальних тракторів, щоб забезпечить населення. Купляють китайське виробництво по 30-32 тисячі. Наших практично таких тракторів немає сьогодні, українських. Не можна порівнювати, що краще – великі агрофірми, які обробляють тисячі гектарів поля, чи маленькі одноосібні господарства, пояснює Анатолій Гончарук. Суть в іншому – як ставитися до землі, щоб її сили вистачило не тільки для нинішнього покоління, а й для багатьох прийдешніх. До землі потрібно підходити не як до банку, з якого можна взяти гроші, а як до живого організму. От, допустимо, на цьому полі можна орати, на тому полі орати вже не можна. Взагалі не можна, тому що це варварство. І на півдні орати взагалі не потрібно. У нас можна орати, можна не орати, треба дивитися по полю. От. І засуха, якщо до мене підходить мій товариш, з яким я навчався, і говорить, що в нашій агрофірмі земельний банк становить 350 тисяч гектарів, то мені становиться моторошно. Я кажу, який же може бути земельний банк? Що таке земельний банк? Ну, це каже, наша земля. Вона каже, по-перше, вона не ваша, по-друге, якщо ви підходите до землі як до банку, то через 3-4-5 років вже стає землі, нічого не буде. І буде засуха, засолення, закислення ґрунтів. Кожний клаптик ріллі Анатолій знає як свої 5 пальців, але переживає, що може втратити її. Бо ж не за горами продаж сільськогосподарських земель, і який, на думку фермера, наробить біди. Продаж землі – це, як на мене, це зовсім варварство. По крайній мірі, в нас, на Україні, при теперішній корупції, при теперішній економічній ситуації. Ну, кожен ще ж продасть землю, тому що для внука чи для дочки треба допомогти. А навіщо йому та земля? Власне кажучи, якщо він знає, що ще ось максимум 10-20 років він поживе, а діти живуть в місті, там, в Петербурзі, в Києві, і вона їм абсолютно не потрібна. Люди збентежені тим, що йде мова про продаж землі. Я, в принципі, працював 20 років бригадиром трактної бригади, я зв'язаний з землею, я на сьогоднішній день селянин. Якщо ми сьогодні ще почнемо продавати землю, я рахую, що це буде вже абсурд. На сьогоднішній день два фермери обробляють паї. І то до цього року давали тепом 1,5 центнера на пай. Це вже ми заключили, перезаключили вони договори, згідно указу президента, не менше 3%. От так само по тих селах, там Козацька Січ в Лосковцях 3% заключили. І Дакор, Захід Агро, по Мощаниці обробляють ці всі паї.
Поменше б смикали село за різні ниточки, створили економічні умови для роботи, відлагодили ціноутворення на користь вітчизняного виробника, і все відродиться, каже фермер. Все воно є. Гречки в нас було достатньо і в минулому році, просто треба було заробити гроші. М'ясо у нас є, тільки м'ясо треба чекати 3 роки. А державна політика в нас настроєна так, що сьогодні, якщо ти поїхав у Бразилію або в Польщу, закупив м'ясо, ти вже заробив за 2 місяці буквально. А сам планує зайнятися екологічно чистою продукцією, щоб вирощувати ті ж культури, але без використання хімічних препаратів. За кордоном такий товар в ціні. Будемо дивитися, як буде ринок. Якщо сьогодні екологічна продукція коштує так само, як і звичайно вирощена на тій самій хімії, то реально економічно невигідно. А отримати можна засобами захисту набагато більше. Майбутнє моє – це 500 голів м'ясної худоби, це пшениця по 70 центнерів з гектара, це овес по 40 центнерів з гектара, і це, що не будуть мене красти по полях мою картоплю і не будуть косити мій овес. Отака вона – мрія селянина. Проста і майже нездійсненна. Хоча треба жити, вірити в краще, тим паче, коли тебе оточує така краса лісів та озер.